Кілька сотень людей з плакатами пройшли центром Києва. Акцію присвятили річниці виходу з Азовсталі бійців Маріупольського гарнізону. Рідні загиблих оборонців і тих, хто досі залишається у російському полоні, вкотре закликають звільнити заручників і повернути додому героїв Маріуполя. Деталі розповість моя колега Ніна Коломієць. Хода стартує від парку Шевченка. Учасники ходи йдуть під прапорами із символікою Азову і з плакатами, з закликами звільнити всіх до єдиного захисників Азовсталі. У багатьох учасників акції є особиста історія, пов'язана з обороною Азовсталі. Мій чоловік, батько цієї прекрасної донечки, був бойовим медиком в підрозділі Азов. Він загинув в Оленівці під час теракту. Ми хочемо нагадати про загиблих в теракті, про тих, хто досі в полоні, і хочемо якнайшвидше їх обміняти. Майдан Незалежності – це фінальна точка сьогоднішньої акції. Жінки запалюють лампадки біля своєрідного меморіалу оборонцям Маріуполя. Тетяна каже, прийшла вшанувати загиблого брата. Це портрет мого брата, який загинув 26 березня 22-го року. На жаль, тіла ми ще не маємо. Він евакуював побратимів і від снайперських пострілів були дуже тяжкі поранення, і він помер. А це його друг, який знаходиться в полоні. У російських застінках лишаються сотні оборонців Маріуполя. Учасники ходи наголошують, ми не маємо права забувати про них. Адже кожен день у російській тюрмі – це день знущання, принижень, образ і тортур. В рамках роботи координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими від початку повномасштабного вторгнення вже вдалося повернути 2324 українці. Власне, це захисники і захисниці, із них понад 500 – це захисники Маріуполя, Азовсталі. І ми пам'ятаємо всі, що близько 2500 наших оборонців вийшли з Азовсталі. Роботи ще треба зробити дуже багато. Кожного п'ятого вдалося повернути, але багато рідних, матерів, дружин, сестер чекають і обов'язково дочекаються рідних людей. Учасники акції закликають, зокрема, міжнародну спільноту долучитися до процесу звільнення героїв Азовсталі. Адже подвиг наших захисників рік тому допоміг стримати ворожу навалу. І тепер наш обов'язок – зробити так, аби оборонці-герої якнайшвидше побачили вільне українське небо і рідний дім. Ніна Коломієць, Максим Чеблін, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».